Привіт всім! Думаю, багато хто з вас знає, а може навіть готував вафельні трубочки зі згущеним молоком. Для цього, як мінімум, потрібна електровафельниця. Так от, сьогодні хочу показати, як приготувати такі трубочки тим, у кого її немає. Нам знадобиться звичайна сковорода, бажано з антипригарним покриттям. Ну і, звичайно, гарний настрій. Тож, готуємо. Нам знадобиться 3 яйця, 120 г цукру, 200 г борошна, вершкове масло 100 г, молоко 100 мл, 1 чайна ложка ванільного цукру, сіль дрібка, для начинки варене згущене молоко 500 г та за бажанням дроблені горіхи для прикрашання. Беремо глибоку мисочку та розбиваємо сюди яйця. Всипаємо цукор, ванільний цукор або ванілін та дрібку солі. Збиваємо міксером до розчинення цукру та посвітління яєчної маси. Весь процес збивання займає 3 хвилини на високих обертах міксера. Коли бачите, що яйця збільшились в об'ємі та посвітлішали, міксер можна відключати. Далі вливаємо сюди молоко та розтоплене вершкове масло. Ще раз все збиваємо міксером до поєднання інгредієнтів, буквально секунд 30. Тут вже можна і простим вінчиком скористатись. Останнім всипаємо 200 г борошна та перемішуємо до однорідної консистенції без грудочок. Я роблю це міксером на низьких обертах, але знову ж таки можна і вінчиком. Тісто повинно вийти ось такої консистенції, як рідка сметана або як звичайне згущене молоко. Воно легко стікає з лопатки. Далі на суху сковорідку з антипригарним покриттям викладаємо по ложці тіста. Якщо у вас звичайна столова ложка, то викладайте по 2. Та рівномірно ось такими круговими рухами розподіляємо його по поверхні сковорідки, щоб вийшло більш-менш рівне коло. Зручно це робити за допомогою силіконової лопатки або звичайної ложки. Смажимо до підрум'янення на режимі нижче середнього. В мене це 4 з 9. Якщо у вас газова плита, то газ повинен бути на мінімумі. Коли млинець підрум'янився з одного боку, перевертаємо на інший бік і смажимо ще декілька хвилин до рум'яності. Викладаємо на дощечку і ще поки він гарячий, скручуємо його в трубочку. Фіксуємо по краям декілька секунд. І все, ось така трубочка виходить. Важливий момент. Тісто краще викладати не на гарячу сковорідку, а перед кожним млинцем її трохи охолодити. Інакше тісто буде одразу братися комками і його дуже важко буде рівномірно розподілити по поверхні сковорідки. Тобто посмажили один млинець на режимі нижче середнього, потім сковорідку трошки відставили, щоб вона охолонула, і знову викладаємо тісто. Так млинці у вас будуть рівномірно розподілятися і не збиратися в комки, тому не ігноруйте цей момент. Ще один важливий нюанс. Самі млинці потрібно смажити до такої гарної рум'яності, щоб вони були хрумкими. Якщо їх не досмажити, то вони будуть м'якими. Якщо ж навпаки пересмажити, то вони будуть ламатись при скручуванні. І старайтесь розтягнути тісто якомога тонше по поверхні сковорідки, щоб трубочки не були занадто товстими. Ось навіть видно, що коли сковорідка трохи охолола і ми викладаємо на неї тісто, то все гарно і рівномірно розподіляється та не збирається комочками. Тому дуже важливо трохи охолоджувати сковорідку перед кожним наступним млинцем. Так, розумію, що багато нюансів і через це відео трохи задовге, але я повинна все розповісти, щоб ваші трубочки вийшли ідеальними з першого разу. Сам процес випікання не дуже швидкий і потребує терпіння. Але інколи на вихідних або на свята можна побалувати себе такими трубочками. Адже найкращі ліки від нудьги – це бути чимось зайнятим, а це дуже смачне заняття. Ось така гора дуже смачних, рум'яних та хрумких трубочок у мене вийшла. Їх кількість буде залежати від розміру ваших млинців. Для начинки я взяла звичайне варене згущене молоко. Для зручності перекладаю його в кондитерський мішок.
Як варіант, можна скористатись звичайним міцним пакетом або ж заповнювати трубочки невеликою чайною ложкою. Для начинки не обов'язково використовувати згущене молоко. Його можна замінити на ваш улюблений густий крем, заварний або білковий, наприклад, або ж зробити шоколадну начинку. Рецепт шоколадного крему вже є в мене на каналі. Посилання зараз на екрані та в описі під відео. Заповнюємо трубочки начинкою з обох сторін. Чесно признаюсь, мені банки згущеного молока не вистачило заповнити всі трубочки, адже я добросовісно заповнювала повністю всю трубочку, а в неї, скажу я вам, йде дуже багато начинки. Тому заповнюйте економніше або беріть більше згущеного молока. Як варіант, його попередньо можна змішати з вершковим маслом кімнатної температури. На банку згущеного молока потрібно 200 г масла. По бокам, там де виступає начинка, за бажанням можна прикрасити подрібненими горішками. Беріть будь-які, що у вас є вдома. Ось і все. Ціла гора смачнючих вафельних трубочок без вафельниці готова. Я навіть згадала дитинство, коли мама пекла ці трубочки, але за допомогою вафельниці. Скажу відверто, ці виходять нічим не гірші. Єдине, що вони гладенькі. Але як варіант для тих, хто не має вафельниці, такий рецепт просто знахідка. Користуйтесь, пишіть у коментарях, якими вийшли ваші трубочки. Бажаю вам завжди вдалих та смачних страв. Готуйте з душею і до зустрічі!